Отже, їдемо далі. Математики, як відомо, не вірують, якщо можна звести до попередньої вже зробленої задачі. Решітки. Алгебрична система з двома операціями. В множинному числі традиційно позначають літерою L від англійського слова lattice, власне, решітка. Так? А операції позначаються ось так і ось так. Типу як логічне та і логічне або. От. Вона називається решіткою. Якщо виконуються такі аксіоми. Власне, перші три аксіоми вам вже відомі. Так? Значить, перше, обидві операції ідемпотентні. Обидві операції асоціативні. Обидві операції комутативні. І четверте, у нас виконуються закони поглинання. Для довільних елементів x, y, якщо ви зробите x та x або y, ви одержите x. А якщо зробите навпаки, все одно одержите x. Ось. Тобто ми взяли аксіоми на піврешітки і додали ще одну, яка пов'язує дві операції між собою. Так? Якби у нас не було четвертої аксіоми, то, в принципі, що нам просто дві напіврешітки розглядати окремо і все. От. Значить, ну, відповідно, якщо ви залишаєте тільки одну операцію, система, яка у вас виходить, вона буде напіврешіткою. Так? Тобто у вас система L або... Це, мені здається, верхня напіврешітка називається. Так, да. Верхня напіврешітка. А L і та нижня напіврешітка. От. Насправді верхня і нижня, воно визначається тим, яка операція стоїть на першому місці, яка на другому. От. Тому що, як ви далі побачите, в принципі їх можна місцями поміняти. І, ну, просто решітка перевернеться з догори ногами. От. Так, що цікаво в цій системі аксіом? Вона надлишкова. То виявляється, якщо у вас виконується законне поглинання, то з цього автоматично буде випливати ідемпотентність. От. Давайте я прямо тут це впишу. Особисто дедекіндерів ніхто не робить. З аксіоми 4 випливає аксіома 1. Доведення. Ну, у нас виконуються закони поглинання. Так? Ми сказали, що закони поглинання виконуються. Так? Значить, у вас для довільних x та y, якщо ви зробите x або x та y, то ви одержите x. Да? Окей. Значить, оскільки це для довільного y виконується, давайте підставимо замість y x або x. Очевидно. Тобто нехай y дорівнює x або x. Так? От, тоді у вас буде що? Що x дорівнює, а тут буде x або, а тут буде x та, а тут буде x або x. Да? Але у вас виконується закони поглинання. Значить, ось ця байда дорівнює x. І виходить, що це буде x або y.
Ну і так само для та берете інший закон поглинання. От. Ну зрозуміло, що замість такого ігрека можна підставити будь-який ігрек, в якому X або щось, і воно все одно буде працювати. Так? Вот. Ма? От. Потужна штука. От. Я люблю, коли система аксіом скорочується. От. Математики теж люблять. Так, взяли четвертий постулат Евкліда і довели з перших трьох. А п'ятий не змогли. От. Потім у нас тепер мільярд різних геометрій. От. Це в усьому побудовано. Так, що нам треба ще знати? Давайте заформалізуємо, запостулюємо твердження, що ми можемо операції поміняти місцями. От. Це прямо ціла теорема, назва якої вам знайома ще з першої лекції першого курсу. От. Принцип двоєстості. У вас система L з операціями або і та решітка. Тоді і тільки тоді, коли система L з операціями так і або, навпаки, так? Так, та або, або та. Теж решітка. Доведення. Міняємо місцями ось ці два твердження, теорему доведено. От. Але фактично, що нам каже принцип двоєстості? Що якщо у вас є решітка з якимись двома операціями, є якісь твердження, які ви побудували, застосовуючи ці операції, якщо ви поміняєте їх місцями, твердження залишиться істинними. Вони будуть доводитись просто в цій решітці. Так? І ми таке робили, коли міняли перетин на об'єднання, так, коли міняли логічне там, логічне або, і так далі, і так далі. Чому? Тому що все це насправді наслідки з цієї абстрактної теорії. Вот. Окей. Так, ну що тут в мене виписано? Приклади. Значить, дивіться, приклади тих напіврозчитів, які я вам вводив у передній частині. Так? Булан з операціями об'єднання перетину. Так? Множина бітів 0,1 з операціями логічним та логічним або. Множина чисел, може дійсних, може цілих, може раціональних, пофіг, з операціями мінімум-максимум. Так? Це все будуть решітки. Тому що ви комбінуєте, ну, фактично, ось ці дві напіврешітки в одну операцію. Там головне прослідкувати, щоб закони поглинання працювали. Так? От, тут в мене виписані приклади, які трішечки більш складні, так скажімо, але вони виникають в різних задачах математики. Давайте розглянемо множину усіх функцій. Тобто нехай у нас є якась множина x від множина дійсних чисел, і ми розглядаємо множину усіх відображень Rx. Вот. Ну, це функції в класичному сенсі. Так? Функції з зафіксованою областю визначення. Так? І ми можемо на множині цих відображень ввести поняття мінімуму і максимуму. Це будуть не числові мінімум і максимум, а це будуть спеціальні відображення, які, власне, будуть визначатись в кожній точці окремо. Так. Тобто, якщо у вас f і g – це ось ці наші відображення, значить, то h буде мінімум f і g, якщо в будь-якій точці x, h від x буде дорівнювати мінімальному з усіх значень f від x, g від x. Так. Ну і максимум аналогічно. Так. Ну тоді множина ось таких відображень з введеними операціями мінімуму
максимум утворює решітку. Яка в якому сенсі узагальнює решітку дійсних чисел, звичайно, мінімум і максимум. Так? Власне, те, що це решітка, ми доводимо, просто перевіряємо всі аксіоми. І для конкретних відображень просто в кожній точці окремо доводити, що там виконується все, що потрібно. Так? Але погодьте, що множина відображень – це значно більш величезна і складна структура у порівнянні з множиною чисел. Так? От. А ми можемо фактично структуру змножених чисел перетягнути на множину відображення. Це вже так круто. Причому, знову таки, вибираючи різні множини x, у вас будуть різні решітки. Так, знову таки. А другий приклад. Не. Ну давайте спробуємо пихнути. Значить, нехай у вас є якась група. Розглянемо множину всіх її підгруп. Будемо позначати як subject. Ну, це, очевидно, не порожня множина, тому що кожної групи є тривіальні групи, да, і група, яка складається з нейтрального елементу, є група ж. Тобто тут, якщо вже є хоча б два елементи, що не менше, дві підгрупи є, так? От. І ми введемо операції, ну які? Перша операція – це перетин. Ну, вона зрозуміла, так? От. Окрема підзадача – довести, що перетин двох підгруп – це підгрупа. Якщо не розглянули на практиці, то доведіть самостійно. Так? От. А от друга операція – це буде перетягування операції, яка була на групі. Значить, якщо у вас H і K це підгрупи, то розглянемо множину H помножити на K, яка складається з усіх можливих попарних добутків цих підгруп. Тобто це буде AB, де A з множини H, а B з множини K. Окрема підзадача довести, що якщо ви перемножите дві підгрупи, ви одержите підгрупу. Так? Ну, це все в один рядочок насправді доводиться. Я сподіваюся, ви перевірте себе перед третьою контрольною. Чи можете ви довести цей простий факт? Так? От. Але що найцікавіше? Що тепер, якщо ви розглянете множину усіх підгруп з оцими операціями, то вони утворюють структуру решітки. От. Тобто ми, коли розглядаємо булеан і підмножини якоїсь множини, то там в якості другої операції виступає об'єднання. Так? От. Але об'єднання двох підгруп не буде підгрупою. Дуже легко контрприклад побудувати. Розглядаєте підгрупи з двох елементів, один елемент нейтральний, а два інших ні. Ви їх об'єднуєте, їх добуток не належить цієї системі. От. Тобто об'єднання не робить з двох підгруп одну підгрупу. Так? А от якщо ввести ось таке множення, то воно буде робити. Так? От. І відповідно ось ця решітка, вона буде зберігати те, що нам важливо, властивість підгрупності. Так? От. І більш того, от сюди не влізе, але от давайте. Нехай у вас L – це якийсь лінійний простір. Далі без цього. От. Ви ж там на алгебрі лінійні простори додавали, перетинали. Ви навіть твердження, яке зараз формулюю, теж, мабуть, доводили, просто ви не знали, що це саме твердження, яке я зараз скажу. Значить, розглядаємо множину усіх його підпросторів.
тоді ось ця множина з операціями перетину та суми підпросторів, де сума підпросторів так само, як у випадку з групами, визначається як сума попарно всіх елементів двох підпросторів. Теж утворює решітку. От. І ці дві решітки, насправді, вони дуже подібні за властивостями, от. Але ну, лінійних підпросторів своя специфіка. От. Там, де у підгрупах ми оперуємо поняттям порядку, ну, фактично, потужність підгрупи та, відповідно, потужність орбіти елементу, у підпросторах ми оперуємо поняттям розмірності. Так? Тобто кількість лінійно незалежних векторів в максимальній системі. Ну, але в цілому, ну, головне, що це решітки. Значить, все, що ми довели, скажімо, для булану з об'єднанням і перетином, буде справедливою тут. Все, що ми довели для решітки 0,1 з операціями та і або, от, ну, неправильно кажу, не все, а все, що використовує тільки аксіоми решітки, так і наслідки з них. Буде справедливо для цих решіток. Ось. Ну, відповідно, треба досліджувати властивості решіток. І виявляється, що властивості решіток дуже дуже тісно пов'язані із властивостями частково впорядкованих множин. Власне, решітки — це такий частковий випадок частково впорядкованих множин, які прям дуже вау. От. Ну або вводимо додаткові аксіоми, перетворюємо решітку Бабулову алгебру. І далі починається Бабулова. Так, ну тут я, мабуть, теж зроблю логічну паузу. Тому що ну, цей зв'язок між решітками і частково порядкованими множинами, він вимагає персональної уваги.